По 12-й в Україні будемо далі аналізувати першу половину п'ятниці. Це час новин. Мене звати Сергій Барбо. У Джанкої нібито прилетіло військову частину. У мережі з'явилося відео, де видно масштабну пожежу. Як пишуть у кримських пабліках, знищена система протиповітряної оборони і радіолокаційна станція окупантів є поранені. Офіційної інформації поки що, наголошую, немає. Раніше Міністерство оборони РФ повідомило про нічну масовану атаку безпілотниками. Водночас традиційно переконували, що все буцімто позбивали. Нібито підбили 13 дронів над півостровом. Крім того, на Росії частішують так звані короткі замикання на електропідстанціях. Вночі така горіла у Москві. Зайнялася станція Чагіно. Відео вже є у пабліках. На кадрах видно вогонь і стовп густого чорного диму. Російське МНС повідомило, що палав трансформатором і станом на тепер нібито його вже і загасили. Нова хвиля загострення на Авдіївському напрямку. Росіяни штурмують з 5 напрямків і частіше гатять з артилерії. Про це в етері 5 каналу розповів Віталій Барабаш, очільник військової адміністрації міста. Чуємо, що ворог, ну, відверто кажучи, відкрив ще, чи більш активно почав штурмувати ще 2 напрямки. Це напрямок Промки, хоча, ну, от, дуже-дуже рідко вони там щось, якісь активності проводили на Промці. Ну і з напрямку Донецька від Спартака також вони почали свої штурмові дії. Якщо, ну, раніше здебільшого там 3 напрямки таких основних було, то зараз їх вже, скажімо так, майже 5. 1100 росіян знищили Збройні Сили минулої доби, про це інформує Генштаб. За весь час вторгнення українські військові ліквідували майже 223 тисячі окупантів. Також Московота втратила 30 танків. А ще Збройні Сили ускладнили пересування ворога і знищили 32 бойові броньовані машини. В окупантів поменшало артилерійських систем на 31 одиницю. Ворог не дорахувався 2 реактивних систем залпового вогню. Наші захисники знищили також 4 ворожі протиповітряні комплекси. 1 безпілотник не долетів до цілі. Також 32 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн вийшли з ладу завдяки нашим Збройним силам. Росіяни втратили також на полі бою 1 спецтехніки. 64 бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Ворог намагається штурмувати Донеччину. Наші захисники відбивають ворожі атаки, завдають росіянам втрат. Збройні сили продовжують наступати на Мелітопольському напрямку. Про це інформує Генштаб у зведенні. На Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в райони Синьківки, де підрозділи Сил оборони України відбили 3 атаки противника. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії біля Кліщівки та Андріївки Донецької області. Тут наші захисники відбили 11 атак противника. На Мар'їнському напрямку українські воїни відбили 14 атак ворога. На Запорізькому напрямку ворог вів штурмові дії. Західніше Вербового Запорізької області успіху не мав. Нічна атака шахедами. Росіяни запустили 3 дрони-камікадзе з південно-східного напрямку. Усі безпілотники наша протиповітряна оборона збила. Як мобільні групи працюють по ворожих цілях, показали в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил. На кадрах бойова робота вогневої групи 91-го Охтирського полку оперативного забезпечення. Ресурсів ворога менше, а Україна підготувалася краще. Про ворожі атаки взимку та можливості їх відбивати розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Каже, Збройні сили вже мають досвід і знають, чого очікувати від ворога. Підготували інфраструктуру і системи реагування на загрози. По-перше, слід зазначити, що росіяни залишилися в логістичному розриві. Тобто кораблі вони передислокували до Новоросійську, а ракети при цьому залишилися в Севастополі. І проблема навіть не в тому, щоб їх туди перемістити, це вони можуть зробити. Проблема в тому, що спеціальне обладнання для завантаження у них залишилося так само в Севастополі. Зараз вони мають кожного разу ризикнути, сходити на перезаряд.
Минулої доби окупанти поранили одного цивільного на Донеччині. Про це інформує військова адміністрація. Ворожий вогонь понівечив підприємство у Курахівській громаді. У Торецьку загарбники воювали з оселями місцевих, обстріляли 15 будинків, а також дві нежитлових споруди в Часово-Ярівській громаді. Понад десяток разів цілили по Лиманській громаді. Троє людей загинули, ще 11 поранені. Серед них дві дитини. Окупанти обстріляли Херсонську область. За даними військової адміністрації, ворог цілив по оселях мирних жителів. Загарбники випустили по регіону понад 6 сотень снарядів. Узимку нести службу складніше, ніж у теплу пору року. Тож Державна прикордонна служба України підготувалася заздалегідь і запаслася дровами, вугіллям та отеплила бліндажі. Укріпили також кордони з Білоруссю і облаштували позиції наших оборонців. Всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, забезпечені твердим паливом, а це і дрова, вугілля, продуктів харчування, вдосталь, воду. Навіть у разі перебоїв з водопостачання військовослужбовці мають можливість очищувати за допомогою автономних фільтрувальних установок. На сьогодні можемо говорити про 100% наявність ресурсів, необхідних для несення служби взимку. Особливістю також є те, що приготування їжі здійснюється на польових кухнях у безпосередній близькості до місць несення служби, а не доставляється із місць постійної дислокації підрозділів. Якщо говорити про кожного окремого захисника, то прикордонники на північному кордоні забезпечені кожухами, вітровологозахисними штаньми та костюмами, утепленими бахілами та чоботами, спальними мішками, польовими ізоляційними килимками, тактичними рукавичками, маскувальними костюмами, розвантажувальними та бронежилетами і, звичайно ж, балістичними шоломами. Речове та інвентарне майно відповідає погодним умовам і згідно з затвердженими нормами забезпечення. Також триває постійна робота з укріплення державного кордону з Білоруссю та облаштування місць для розміщення особового складу і його належного несення служби. Перемир'я розпочалося. Цахал і Хамас тимчасово припинили вогонь. Режим тиші розпочався о 7 годині ранку. Бойові дії припинилися на півночі та півдні від смуги Гази. За час дії цього перемир'я сторони мають обмінятися заручниками. Бойовики мають віддати понад 200 людей. Ізраїль натомість відпустить за 150. Але станеться це лише тоді, коли ізраїльські заручники потраплять на територію своєї країни. Перші з них будуть звільнені о 16 годині. Крім цього, до Гази надійде додаткова допомога від Єгипту, це, зокрема, паливо. За планом, щодня до сектору в'їжджатимуть 200 ваговозів з усім необхідним. Зустріч диктаторів або найбільш непотрібний саміт світу. У Мінську провели з'їзд так званої організації договору про колективну безпеку. Головує там у цьому році Білорусь. На запрошення самопроголошеного президента Лукашенка прибули глави Казахстану, Киргизстану, Таджикистану і Росії. А от лідер Вірменії від участі відмовився. Про перебіг збіговиська і як учасники відреагували на демарш Єревану Юрій Погач розповість. Схоже, навіть вищі сили були проти, аби це сталося. Від ранку 23 листопада у Мінську вирує негода. Столицю Білорусі засипає снігом, через сильний вітер оголосили помаранчевий рівень небезпеки. А майже за 700 кілометрів від Мінська у московському аеропорту Внуково готується до вильоту літак Іл-96Пу із Путіним та його посіпаками на борту. Російський диктатор має вилітати до Мінська на зустріч ОДКБ. Українці затамували подих. Погода зараз в усьому регіоні дуже нехороша. Не долітіти чи не доїхати. Єдине моє бажання йому. Ну, це я думаю, всі таке бажають йому. Що саме? Катастрофи авіа. Знов хтось Путін. Знов вместе з Лукашенком. Та російський диктатор до Мінська таки долетів. І навіть негода не стала на заваді дістатися на зустріч із поплічниками по ОДКБ. Борт у супроводі винищувачів приземлився в аеропорту Мінська. Лукашенко зустрічати Путіна з хлібом сіллю до литовища, вочевидь, не поїхав. Так само, як і президента Казахстану Токаєва, який прибув на цей шабаш першим, а ще президентів Киргизстану і Таджикистану. Самого ж Путіна на трапі мало не знесло вітром. І, як зазначають білоруські ЗМІ, прибув він без чорної валізки та дистанції. Метр з іншими представниками не дотримувався. Користувачі соцмереж одразу запідозрили – це двійник кремлівського карлика.
Натомість Лукашенко із тремтінням, чи то від радості, чи то від остраху, зустрічав Путіна вже у Палаці Незалежності. А от прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян на цей саміт не приїхав. Таке ігнорування шабашів ОДКБ вірменська сторона пояснила тим, що України, цитую, виникли численні запитання до організації, на які досі немає відповідей. Єреван, нагадаємо, сподівався, що союз з Росією та іншими країнами-учасницями ОДКБ допоможе в протистоянні з Азербайджаном, але реальність виявилася прямо протилежною. Балакуча ж голова Кремля Марія Захарова у відповідь на демарш звинуватила Вірменію, цитую, у спробі всидіти на двох стільцях, оскільки Єреван нині налагоджує відносини також із Заходом. Настрої вірмен не з чуток знає українська нардепка Євгенія Кравчук, яка цього місяця відвідувала парламентську асамблею ОБСЄ у Єревані. Настрої вірмен змінилися, вони абсолютно побачили, що Росія їх кинула фактично. Так, вони якимось чином розраховували на противагу Туреччині, Азербайджану, але російські ці миротворці, вони нічого не зробили. Більше того, там навіть загинули якась кількість цих так званих російських миротворців, і Росія взагалі нічого з цього приводу не сказала. І так, всередині Вірменії зростає вже така, є нове покоління політиків. Це, звичайно, що вони завжди відчували подих Москви, але вони абсолютно прозахідні, вони абсолютно, скажімо так, відкриті до співпраці з європейськими структурами, з Америкою, бо, наприклад, Ненсі Пелосі ж приїжджала до Єревану, і, власне, її сигнали був, що відірвіться від Москви, і ми вас підхопимо. Вірменія на закиди Кремля офіційно повідомила, що попри все, можливість виходу з ОДКБ поки що не розглядає. А от через те, що прем'єр Вірменії Нікол Пашинян відмовився їхати до Мінська, генсеку ОДКБ після саміту доведеться натомість власною персоною відвідати Єреван, аби передати підписані на зустрічі рішення. Їх, до речі, ухвалювали за широким столом у кімнаті за зачиненими дверима. Після того учасники саміту вийшли до преси за не менш широкий стіл із, до речі, дивною квітковою композицією по центру, яка нагадує домовину. І вже тут Лукашенко свого роздратування демаршем Вірменії не приховував. Ну, не будемо це скривати, обсуждали. Некоторі неудовлетвореності одного ж членів Совета коллективной о безопасности. Мы пришли к единому выводу, что проблемные вопросы, они всегда были, будут. Если их мы намерены решать, то их надо решать за столом переговоров, а не делать демарши без причины, без определенных причин. Воно не функціонує, власне, війна між Вірменією і Азербайджаном це продемонструвала, що ОДКБ жодним чином не підтримало своїх членів. Мали б говорити не про демарш, а про те, що Пашинян публічно принизив Путіна, публічно принизив Москву, коли він сказав, що просто не поїде на цю зустріч. Загалом же цю зустріч васали Путіна присвятили підбиттю підсумків поточного року. Учасники саміту без вірменської сторони поговорили про проблеми міжнародної безпеки та про розширення взаємодії. Білорусі дали високу оцінку за результатами головування в ОДКБ цьогоріч і передали повноваження на 2024-й Казахстану. Це дійсно оборонний союз, безпековий оборонний, але він показав свою повну неспроможність. Вірменія і от війна Азербайджану проти Вірменії чітко показала ситуацію, що Росія вмила руки просто. Чому? Тому що не було засобів. Всі засоби тут, на війні з Україною. Якби були засоби, вони б втрутились. ОДКБ вже показав неспроможність, чому він існує. Тому що Росія має потенціал військовий, який знижується на війні з Україною, але все ж таки він ще є. І друге, це все-таки політична позиція. Там є залежність цих країн від російської позиції. І почути ту саму російську позицію за широким столом з домовиною по центру та ще й із вуст того самого бункера. Очікували всі журналісти під час підбиття підсумків саміту. Утім, не судилося.
Путіну слова не дали. Огромне спасибо, щастя, здоров'я. Ну і з наступаючим Новим годом всім, з ким не зустрітимося. Я думаю, що цей візит – це бажання показати те, що, ну, по-перше, Путін кудись їде. По-друге, показати те, що, незважаючи на демарш в Вірменії, показати, що все під контролем. За весь 2023 рік це усього-навсього четверта закордонна поїздка для Путіна. Раніше цьогоріч він відвідував Астану та Бішкек, а також здійснював візит до Пекіна. Та поїздка до Мінська ще не завершилася, як і погодні умови в Білорусі кращими не стали. Тож, що він розбився в самоліті, як та сволоч паршива. Юрій Пугач та Ігор Костюк, П'ятий канал. На польсько-українському кордоні залишаються заблокованими 4 пункти пропуску. У черзі у бік України стоять майже 4 тисячі вантажівок. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Водночас журналісти інформагентства Гілдхол побачили російський слід у страйку польських перевізників. Адже організатор очолює проросійську політичну силу в Польщі. І доки польські та українські сторони не вдається порозумітися, на кордоні гинуть люди. Напередодні зафіксували вже другу смерть українського водія. Більше розповість Лідія Середюк. Події на заблокованому кордоні з Польщею розгортаються динамічно і трагічно. Не дочекавшись перетину пункту пропуску Корчова-Краківець, помер український водій. Це, на жаль, вже другий летальний випадок з початку блокади, коли водії помирають в машинах. З 6 листопада, відколи стартував страйк, українські водії змушені тижнями жити у фурах, очікуючи на кордоні. Один із тих, хто прямує в Україну, Володимир, до кордону приїхав із Гданська. То якщо вони в такому темпі будуть працювати, як зараз, то вона десь, ну, якраз на Різдво попаде додому. Там півтора місяця. Ну, це виходить півтора місяця. Постійно були заблокованими три найбільші пункти пропуску із Польщею. До цього списку додався ще й четвертий – Шегині, Медика. І є ризик блокади на ще одному шляху. В таких суворих умовах деяким водіям уже уривається терпець. Хто має рішити? І в нас ніхто тут не рішає. Вийшли? Поляки сказали, куди? Поприїжджали з дубинками назад. Ви подивіться, що до Кракова стоїть колійка. До Кракова всі стоянки забиті. Попри напружену ситуацію, польські перевізники вперто стоять на своєму. Нами, польськими перевізниками, ніхто не переймається. Тому ми організували цей протест. Ми вимагаємо відновлення балансу в міжнародних вантажних перевезеннях. Та повернути систему дозволів та обмежень українським перевізникам, як того вимагають страйкарі, Польща не може. Бо угоду про транспортний безвіз укладали між Україною та Євросоюзом. Спочатку вони зверталися до уряду Польщі. Потім отримали відповідь про те, що це неможливо, це питання Європейського Союзу. Зараз вони звертаються до Європейського Союзу. Європейський Союз так само відповів, що немає будь-яких підстав для того, щоб цю угоду відміняти. А от у Єврокомісії сподіваються, що польський та український уряди порозуміються між собою та знайдуть оптимальне вирішення проблеми. І зазначають, що на контакті з обома сторонами. Комісія працює у постійному контакті з польською та українською владою, щоб сприяти їхнім контактам і дискусіям. Напередодні відбулося засідання, щоб обговорити доцільність та законність блокування кордону польськими перевізниками. Це не було засідання на політичному рівні, і я не в змозі вдаватися в подробиці. Наша мета залишається незмінною, щоб польська та українська влада працювали разом, щоб дійти до конкретних рішень. Від блокади кордону найбільше виграє Росія, розповідають у Мінінфраструктури, адже доки кордон заблокований, на паузі поставки до Європи важливих деталей українського виробництва. Так само не реалізуються поставки в Україну гуманітарної допомоги. Хоча спершу польські страйкарі заявляли, що такий вантаж пропускатимуть. На ділі це не так, кажуть у відомстві. Ми зафіксували декілька випадків, навіть багато випадків того, що наші гуманітарні вантажі стоять. Тому ми всі про ці випадки сфотографували з документами, з датами, з машинами, відправили до Міністерства інфраструктури Польщі і до Європейського Союзу. І на наше переконання, цього вже достатньо для того, щоб уряд прийняв рішення відмінити ось такі дозволи. Крім цього, ми бачили навіть випадки можливого порушення громадського порядку, коли до наших водіїв, наприклад, протестувальники підходять з сокерами
і фактично погрожують розправою перед пунктом пропуску. Російський слід у страйку польських перевізників побачили журналісти інформагентства «Гілдхал». У своєму розслідуванні стверджують, що офіційним організатором блокади кордону виступає польський громадянин, що представляє осередок проросійської партії. Цю ж інформацію підтверджує Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Насправді протест організував такий собі Рафал Меклер, який має одноіменну транспортну компанію і є представником політичної сили «Конфедерація», яка має тісні зв'язки із Росією. Її представники постійно беруть участь у політичних шоу в Москві. Також вони отримують допомогу від Росії. Ну і дуже часто виступали і раніше з протестами за зняття санкцій проти Росії. А під вимогами нібито справедливої конкуренції стоять корисливі мотиви. До того ж, не всі польські перевізники підтримують цей протест. Ось ці протестувальники, вони втратили великі прибутки через те, що до початку вторгнення Росії в Україну вони спокійно собі їздили в Україну, Росію і Білорусь і мали з цього величезний зиск. То зараз, оскільки Росія і Білорусь перекриті як основні джерела капіталу, вони хочуть це надолужити і надолужити найгірше, що надолужити на війні, обмежуючи українським перевізникам доступ до Європейського Союзу. Тобто, фактично, польські перевізники хочуть стати монополістами в ось цьому регіоні, таким чином давши українським перевізникам мінімальну якусь кількість ліцензій, що фактично вдарить так само і по нашим можливостям і здійснювати перевезення, ну і економічно вдарить по нашим можливостям наших підприємців. Поділ ринку перевезень між поляками та українцями припав на період формування нового уряду у Польщі, що затягує можливість вирішення проблеми з боку польської верхівки, аналізує Пётр Кульпа, екс-міністр праці країни. На самом деле, это момент использован, когда старое правительство уходит и не хочет прощаться с властью дубинками. Да? И какими-то моментами, которые могли бы оставить след в памяти людей, что они что-то делают. Да? А новая власть придет, и посмотрим, насколько она захочет реально начинать. И доки у Польщі міняється влада, а страйкарі не відмовляються від своїх вимог, станом на 23 листопада на 4 пунктах пропуску стоять близько 4500 вантажівок. Лідія Середюк, Корестпона, 5 канал. Визнали винним, позбавили водійських прав, а також призначили обмеження волі на строк на 3 роки. Такий вирок суду отримав актор Остап Ступка за п'яну ДТП в Києві. Аварія сталася у квітні цьогоріч у Голосіївському районі столиці. Авто Ступки в'їхало в машину, в якій перебував чоловік, він травмований. Артист був п'яним, це довели прокурори. Тоді винуватця ДТП відправили під домашній арешт. Тепер суд призначив покарання, обмеження волі на 3 роки з позбавленням права керувати авто на 8 років. Остап Ступка такий вирок вважає несправедливим. Досить несправедливе рішення, тому що є багато пом'якшуючих обставин, і можна було б застосувати 69-ту, правильно, так? Да? Ну, 69-та була фактично застосована, але ми мали вийти на штраф в своєму клопотанні, що могло б бути доречніше і корисніше і справедливіше для держави, бо сума не маленька, штраф мінімально це 170 тисяч гривень. Відьма мститься окупантам за свого коханого. Сила української жінки та криваві вчинки росіян. Про все це перший український містичний горор «Конотопська відьма». На знімальному майданчику, де створювали перші сцени фільму, була наша Каріна Шевченко. Магія кіно у засніженому лісі знімають містичний горор «Конотопська відьма». Замість звичайного розбиття тарілки тут втикають голку в ляльку вуду окупантів. За перемогу і в прохаті, і на фронті. Це не екранізація повісті «Квітки Основ'яненка». Тут історія про українську жінку з Конотопу в сучасній війні. Як російські окупанти прийшли на українську землю та вбили коханого головної героїні. Після чого вона почала мститися росіянам. Головну роль відьми грає акторка Тетяна Малкова. Це дуже така теж містична трошки історія, тому що я сама дуже багато років
я цікавлюся езотерикою, цікавлюся різними практиками. І цей сценарій прийшов до мене випадково. До мене задзвонив Ярік Вицешик, автор цього сценарію. І у мене був такий незвичайний досвід, тому що у мене просто, коли він почав розказувати про що цей фільм, у мене моє тіло просто стало дибки повністю. Партнером на майданчику та коханим конотопської відьми у стрічці став відомий український актор Тарас Цимбалюк. Зйомки першої сцени припали на перші осінні морози, але акторам це не завада. Трішечки замерз. От акторів, які погодилися грати російських військових, було знайти складно. Проте команду все-таки зібрали. Ярослав одягнув для ролі форму окупанта. Вона справжня. Її принесли наші військові, які допомагають у зйомках фільму. Як грати росіян, це прекрасно. Ранок починається знімальний. До тебе всі підходять і жоден не впустить можливості пожартувати на тему, типу, що ти... Типа форма не тисне, як тобі комфортно чи ні. Я граю картавого персонажа. Такий собі чувачок, який в цивілці своїй не мав авторитету. Ну, в принципі, так часто трапляється, потім вони опиняються якимось дивом тут, на нашій землі. Сценарій фільму написав Ярослав Войцешек, сценарист відомих стрічок «Мавка лісова пісня» Захар Беркут. У сюжет фільму заклав сенс помсти росіянам за всі кривди, які вони вчиняють на українській землі. Мене надихнули реальні події на початку вторгнення повномасштабного. Конотоп був в окупації, і там був такий епізод, скажімо так, якась жінка з Конотопу на БТРі одному з окупантів сказала, що ти не знаєш, куди ти переїхав, це Конотоп, тут кожна друга жінка є відьма. Придумав, а чому б не зробити таку історію, де відьма, конотопська відьма, яка насправді живе серед нас звичайним життям, потім в якийсь момент окупанти їй роблять надзвичайно боляче, і за це вона відплачує тим самим. Продюсерка фільму Ірина Костюк каже, у наш час знімати якісне кіно важко, бо це дорого. Цей фільм коштуватиме понад півмільйона доларів. Специфіка нашого фільму, де в нас залучено дуже багато справжнього, трушного, автентичного, в тому числі і команди, яка є і учасниками бойових дій, і в даний момент також служить. Тому це все, звичайно, додає нам труднощів, але мені здається, що вона вже нічим не зламати. Містичний горор з українською міфологією про силу у творці стрічки обіцяють показати на великих екранах вже у 2024 році. Каріна Шевченко, Микола Довгий, П'ятий канал. У цьому випуску крапка. Наступний буде вже о 13:00. Не пропустіть.